Одесити вже прозвали цю локацію місцем сили, та саме тут, незважаючи на воєнний стан, продовжує вирувати життя. Художники організували на книжці виставку антивоєнних робіт. Майстри висміювали владу та армію країни-агресора, а також надихали та підіймали бойовий дух містян на перемогу. Місто сіли – центр спілкування, круглий стіл за книжкою. Тут збираються совершенно різні люди – бізнесмени, художники, архітектори, бандити. Кто угодно. И общаются. То есть, если вы хотите знать свежие новости, которые происходят в любой точке земного шара, в течение 7 минут вы узнаете здесь все. То здесь как бы жизнь крутится вокруг этого места. И вот поэтому, где еще это стоило делать? Да. Музей современного искусства в силу разных причин не работает, и он далеко, там не собираются люди. Художественный музей тоже не работает. По ряду причин, и там не стоит к нему привлекать внимание и вообще что-либо делать. Горсад closed. Все места в городе, галереи не работают. И книжка явилась вот тем местом силы, на який вот все собираются. И я подумал, что, ну, наикраще. Миша не стоило даже просить. Он когда сказал, да, погнали. Все. Поэтому я сожалею только об одном, что мы это не сделали числа 5-го, або, мы все это сделали вовремя. Поэтому, шла неразбериха, паника. Сейчас у людей наконец-то успокоились мозги. Все понимают, что мы побеждаем, что других вариантов нет. И вот сейчас еще поддержать этой выставкой всех украинцев, всех одесситов, дать им надежду, дать им уверенность в своих силах и дать им больше злости. В Одессе нет перепуганных людей, никто не боится. Все на драйве, все готовы и все просто ждут. Загалом представлено близько 50 робіт, які створили 10 митців з усієї України. Влучну виставку знімати не планують, тож охочі під час перерви на каву на книжці зможуть подивитися на типову експозицію. Деякі художники поділилися значенням своїх робіт. Я ще не народився, а ти, москаль, вже хочеш мене вбити. Посвящається всім москалям в незалежності від їх національності, етнічної приналежності, всім окупантам, які прийшли. Це коли вони розбомбили роддом в Маріку. От. Це холст я де-то знайшов, бачите, в ньому були дірки, я їх просто так обіграв. От. А це от такий лічильник смерті, бачите? Так. От. І він рахує вбитих наших окупантів. Чим більше їх буде, тим швидше прийде перемога, яка принесе за собою мир. Тому що мир не може бути самоціллю. Мир – це результат чогось. І на 15 число їх було там плюс-мінус там 13 часів. Зараз їх більше. Треба, значить, малювати ще одну картину, писати, актуалізувати дані. Організатори розповідають, коли вітер та люди виставку рознесуть, найближчим часом планують оновити експозицію. Адже реалії вже встигли надихнути митців з усієї країни на десятки робіт. І показати хочеться якнайбільше. А місцеві художники, як завжди, зі своїм фірмовим гумором. Готові робити те, що в них краще за все виходить – дарувати людям емоції та надію. Тетяна Боромбій, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».